Всім привіт! Мене звати Дар'я, я проєктний менеджер HelloLab. Працюю в проєктному менеджменті 2,5 роки, тому, мабуть, мене можна слухати. Можу щось вже порекомендувати, розказати, обговорити з вами, зібрати якісь best practices для того, щоб оптимізувати роботу проєкт-менеджера та поділитися своїми інсайтами з іншими спеціалістами. Сьогодні хочу обговорити з вами таку тему, як ризики. Я вважаю, що це найскладніша тема в роботі PM, і насправді я не дуже люблю працювати з ризиками, але від цього воно стає більш цікавим та дуже потребує багато уваги. І тому сьогодні я вирішила з вами поділитися своїми думками про те, як оптимізувати роботу проєктного менеджера з ризиками в рамках роботи з кількома проєктами та як зменшити час на те, щоб організувати все, що стосується ризиків. Отже, сьогодні у нас така буде адженда. Ми проговоримо, що таке взагалі ризики, які вони бувають, як у нас проходить моніторинг ризиків впродовж всього життєвого циклу проєкту, які є стандарти роботи з ризиками та які є недоліки. Я так вважаю, що є кілька недоліків, тому хочу з вами це проговорити також. Далі проговоримо, як адаптувати інструменти менеджменту ризиків для економії часу та як працювати з позитивними ризиками взагалі. Давайте підемо до поняття ризиків. Що таке взагалі ризик? Це невизначена подія або умова, яка, якщо вона трапляється, може мати позитивний або негативний вплив на одну або кілька цілей. Я думаю, що всі розуміють, що таке ризик, але здебільшого в негативному плані. Тут я хочу підкреслити, що у нас є позитивний або негативний вплив на одну або кілька цілей. Тобто ризик може бути позитивний. І давайте тоді розглянемо, що ж таке позитивний ризик та негативний. Позитивний – це більше про можливості. Тобто позитивний ризик, він сприяє скороченню часу та витрат, покращує продуктивність, збільшує частку ринку, поліпшує репутацію. А загроза – це навпаки, так? Вона сприяє затримці, перевищенню витрат, технічному збою, зниженню продуктивності або втраті репутації взагалі. Я думаю, що з загрозами все зрозуміло. Ось приклад, там втрата фінансування, некваліфіковані кадри, відсутня інфраструктура, вихід подібного продукту на ринок та інше. А ось з можливостями, можливо, дещо складніше зрозуміти, які випадки взагалі бувають. І я хочу ось проговорити. У нас є один приклад, він більше стосується бізнесу. Наприклад, так, на ринку існує цікаве і поки що унікальне IP, як результат ми можемо це використати та створити щось подібне, але будемо нести якусь вже унікальну пропозицію користувачам. Це було про бізнес. Що стосується позитивних ризиків в менеджменті, то це може бути так, що при завершенні проєкту, наприклад, ми зрозуміли, що ми витратили менше коштів на роботу, і у нас є якийсь там залишок, наприклад, і ми можемо запропонувати клієнту зробити щось за цей бюджет. Тобто якісь додаткові правки, якісь покращення і так далі. Чому це позитивно? Тому що ми даємо позитивний якийсь додатковий результат, тобто ми пропрацюємо ще якісь моменти, які поліпшать бізнес, поліпшать продукт, і наслідки цих дій поліпшать взагалі всю роботу продукту. Якщо говорити про розробку, які позитивні ризики можуть бути, наприклад, ми можемо впровадити технологію, яка може оптимізувати систему, та як наслідок продукт буде краще працювати, і це принесе додаткові плюси самому бізнесу. Види ризиків ми з вами розібрали. Далі давайте
проговоримо, як ми моніторимо ризики та регулюємо їх впродовж життєвого циклу проєкту. Зазвичай це, по-перше, ідентифікація ризиків у нас йде, по-друге, це оцінка ризиків, далі ми плануємо ризики, далі ми вже спостерігаємо за цими ризиками протягом розробки, так, коли вже почали працювати, і також ми працюємо з наслідками ризиків, тобто у нас є 4 стратегії працювання з наслідками ризиків: оминання, передача відповідальності, прийняття наслідків або пом'якшення наслідків. Що стосується базових настанов, як ми працюємо з цими етапами? На першому етапі, на етапі ідентифікації ризиків, ми робимо зазвичай брейншторм з командою. Це якийсь окремий мітинг, де команда вся збирається там на годину або більше, і ми сидимо всі, ідентифікуємо ті ризики від А до Я. Тобто всі, що можливі. А далі ми плануємо ризики. Ми складаємо документ Risk Register, де ми записуємо всі ці ризики, та ми їх оцінюємо. Зазвичай береться якась шкала від 1 до 10 і виставляється бал вірогідності по всім абсолютно ризикам. Далі ми складаємо план відповіді на ризик. Тобто у нас є 4 стратегії, ми прописуємо ці стратегії так, що ми з ним робимо. Оминання. Що таке оминання? Це коли ризик він є, але ми можемо придумати якусь дію, яка нам допоможе оминути цей ризик, і воно пройде мимо нас, але може так трапитися, що ризик цей з нами станеться. Але ми прийняли рішення, що ми займемо позицію оминання. Далі у нас є стратегія передачі відповідальності. Тобто, коли ми з себе знімаємо відповідальність та перекладаємо на іншу людину. Наприклад, з себе ми знімаємо відповідальність за те, що... Приклад життя. Клієнт запропонував впровадити утиліту на одній із мов програмування. Наш розробник з цим не працював взагалі. Він каже клієнту, що, на жаль, я можу з цим працювати, але я з цим раніше не працював, можуть бути наслідки. Клієнт каже, окей. Тобто, в цьому випадку ми попередили, що будуть якісь наслідки певні, що це ризик. Клієнт сказав, окей, тобто ми передали нашу відповідальність на клієнта. Все, він за це несе відповідальність, наші ручки чисті. Третій вид стратегій – це прийняття наслідків. Тобто це більше стосується зовнішніх ризиків, на які ми не можемо впливати взагалі. Тобто, наприклад, буде зменшене фінансування. Ми не можемо на це ніяк вплинути, тому ми приймаємо той факт, що це потенційно може статися, і на цьому все. Ми нічого з цим не робимо, ніяк з цим не працюємо. І четвертий вид стратегії – це пом'якшення наслідків. Тобто ми приймаємо ризик, починаємо працювати над ним для того, щоб пом'якшити наслідки цього ризику. Йдемо вперед далі. Чому я вважаю, що в звичайному процесі ризик-менеджменту є мінуси? Тому що це забирає дуже багато часу. Для PM, у якого 3+ проекти, це дуже довго і нудно, і також для команди це дуже довго. Сидіти на окремих мітах, годину думати, які там ризики можуть бути, абсолютно всі. І то, коли ми це робимо, ми не можемо спрогнозувати абсолютно всі ризики. Коли ми продовжуємо роботу, якісь з'являються нові. І також у нас є позитивні ризики, про які не потрібно забувати, і вони також вимагають окремого менеджменту, що також забирає певний час. Тому це стандартний флоу змусило мене задуматися, як його покращити і як оптимізувати. Я хочу з вами проговорити, що ми можемо робити, які інструменти ми можемо використовувати. По-перше, хочу вам розказати про SWOT-аналіз.
Це такий інструмент аналізу та стратегії, який робиться на етапі ініціалізації проєкту. І що ми робимо з ним? Ми ідентифікуємо, які є сильні сторони в нашій компанії, які є слабкі сторони, які можливості для нашого бізнесу та які загрози. Стандартний flow SWOT-аналізу, він стосується більше роботи в двох системах. Тобто самій компанії, яка надає сервіси, послуги, та робота з ринком, це як зовнішня система. Тому стандартний флоу SWOT-аналізу для аутсорсу не дуже влучний. Чому? Тому що в нас є три системи. Тобто ми, наприклад, компанія, яка робить якесь рішення для клієнта. Клієнт – це друга система, яка надає нам інформацію і так далі, фінансування. І третя система – це вже сам ринок. Тому для того, щоб оптимізувати роботу в рамках аутсорсу, я пропоную розділити SWOT-аналіз ще на кілька складників. І для кожного пункту SWOT-аналізу потрібно винести зовнішні фактори та внутрішні фактори. Я навела кілька прикладів зовнішніх і внутрішніх факторів. Зовнішні – це більше стосується бізнесу та ринку. Внутрішні – це стосується команди, взаємодії з командою і так далі. Давайте розберемо кожний пункт окремо. Що стосується сильних сторін, що ми можемо проговорити про зовнішні фактори? Наприклад, потенційний продукт містить унікальну пропозицію для ринку. Я думаю, тут все зрозуміло. Тобто покриває якісь проблеми та потреби клієнтів. Далі, є можливість залучати кінцевих користувачів у процесі роботи. Чому я віднесла це до зовнішніх факторів? Тому що я говорю більше про взаємодію клієнта і ринку. І ми не стосуємося цієї взаємодії, тому я віднесла це до зовнішніх факторів. Якщо є така можливість, то це дуже круто. Тобто в мене, наприклад, на проєкті така можливість була. Клієнт може звертатися до кінцевих користувачів, він там ходить до них у школи, розмовляє з ними, збирає фідбек, потім до нас іде і дає нам фідбек, який нам допомагає в роботі. Тож, така ось ситуація. Третій пункт – це проєкт територіально покриває цільову аудиторію, якій потрібно рішення проблеми. Воно дуже пов'язано з першим пунктом. Думаю, тут також все зрозуміло. Можу надати такий приклад Парижу, як би то не прозвучало. В Парижі є свій додаток для того, щоб менеджити транспорт, купляти квитки і так далі. Тобто в Києві у нас є Київ цифровий, але я не дуже ним користувалася взагалі. Я більше знаю про Париж та цей додаток. Що в цьому додатку є? Там ми можемо моделювати маршрут, куди нам потрібно потрапити, ми можемо купити квитки, ми можемо подивитися, який транспорт нам потрібно взяти, ми можемо подивитися, які є проблеми на якихось там лініях метро, наприклад. Це як такі нотифікації приходять, що там гілка 6 наразі не працює, чи якась станція наразі не працює і так далі. Воно покриває яку цільову аудиторію? Парижан та туристів, тому що туристів дуже багато, туристи можуть заблукати в тому Парижі, особливо в метро. Тому цей додаток дуже влучний і дуже допомагає туристам та парижанам, які дружать з діджиталізацією, я б так сказала. І четвертий пункт – це гарний імідж, тобто коли є гарний імідж у компанії, у продукту, то більше клієнтів тягнеться до нього, більше партнерів, і це дуже допомагає роботі. Це як про нашу компанію, я можу сказати, що у нас дуже крутий імідж в плані того, що ми робимо дуже круті дизайни. Ми зробили собі ім'я, тому до нас тягнуться клієнти. Все дуже просто. А що стосується внутрішніх складників, факторів, це компетентна команда. Я думаю, це зрозуміло.
Сильний менеджмент. Я віднесла менеджмент окремо від команди, тому що менеджмент займається трошки іншими процесами. Третє – це налагоджені процеси. Наприклад, як у нас в компанії, так, що у нас є роудмепи складені, клієнт до нас приходить, у нас вже є якась пропозиція, ми можемо розповісти про таймлайни одразу, дати поверхневу оцінку, і це допоможе клієнту зорієнтуватися, коли все буде готово. І для нас це також вже великий плюс. Ми знаємо, як що робити. Четверте, я вписала мотивованість команди, корпоративна культура. Корпоративна культура дуже впливає на мотивованість команди, налагоджені процеси також впливають на мотивованість команди, тому я вважаю, що це дуже-дуже важливо. Що стосується наших можливостей, opportunities, по-перше, з зовнішньої сторони це може бути взрив ринку новим рішенням, тобто якщо там немає взагалі конкурентів або якусь територію цей клієнт покриває самостійно, то це може бути взрив ринку новим рішенням, це потенційне партнерство з іншими компаніями, це вигідні інтеграції, залучення додаткового фінансування, одні плюси. А що стосується внутрішніх складників, то це може бути вибір оптимальної технології. Це пов'язано з моїм прикладом з позитивного ризику в розробці. Ми можемо обрати якусь технологію, яка оптимізує роботу продукту, яка покращить продукт і принесе більше вигоди нашому бізнесу. Також може бути запит на додаткові ресурси, матеріали, інструменти, які зроблять наш проєкт ефективнішим, якщо вони будуть надані. Тобто все випливає з зовнішніх складників. Якщо воно буде, то буде і нам плюс у внутрішніх. Давайте поговоримо про слабі сторони. Якщо ми кажемо про зовнішні фактори, то це може бути проєкт, не несе унікальної цінності ринку. Тобто, взагалі там нічого не вартий. Так, я не це маю на увазі. А маю на увазі, що, наприклад, багато конкурентів, які надають такі ж самі послуги, і компанія нічим взагалі не виділяється з-поміж цих конкурентів. Або може бути висока ціна продуктів та сервісів, що може відвертати від себе користувачів. А щодо внутрішніх факторів, це може бути низькі навички спілкування та комунікацій. Більше кажу про те, що, наприклад, команда не розмовляє англійською мовою, а друга частина команди знаходиться на стороні клієнта, вони розмовляють англійською, іноді потрібно робити зідзвони, наприклад, або спілкуватися десь там в Slack, і ще щось. Але через те, що, наприклад, команда не може спілкуватися англійською, є певні труднощі в роботі, що тягне за собою деякі труднощі в розробці або в розуміння задачах і так далі. Далі, різниця часових поясів. Це також складна ситуація, як і з клієнтом, який у нас з Америки, наприклад, так, і він надає дуже довго якийсь фідбек, тобто нам цілий день потрібно почекати. Або якщо частина команди знаходиться в другому часовому поясі, я не кажу різниця в час, 2, так, я кажу про 6, 5 годин, 7 годин, оце вже проблема. І третя проблема, слабкість – це недостатність кваліфікованого персоналу. Буває таке, що клієнт хоче собі когось дуже сильного на якусь специфічну мову програмування або ще щось, але у нас, наприклад, недостатньо таких кваліфікованих кадрів, або одна людина на всіх, а вона вже на іншому проєкті, а для того, щоб цей проєкт втримати, потрібно його залучати, цю людину залучати на цей проєкт. Це дуже впливає на ефективність роботи взагалі. А що стосується загроз, це більш цікаво. Загрози ми можемо знайти будь-де. Тож,
Зовнішні загрози – це поява альтернативного продукту на ринку, затримка фінансування проєкту, порушення прав інтелектуальної власності, зміна ставлення користувача до продукту. Я думаю, що тут все зрозуміло, і можемо перейти до внутрішніх загроз. Недотримання строків та термінів проєкту – це нормальна справа. Я думаю, стикалися всі з таким. Помилки в документації. Я думаю, що може бути таке через те, що там не дуже зрозуміле технічне завдання, або не дуже зрозуміло, що клієнт хоче, можна описати щось неправильно, потім в розробці це вже зробили, потім виясняється, що не так потрібно було робити, тому потрібно все заново робити, переписувати документацію, тобто такі моменти також бувають. Часті зміни вимог або технічного завдання. Я віднесла це до внутрішніх загроз, тому що це впливає на команду проєкту. Це клієнт також є нашою внутрішньою системою, тому що він як продакт-оунер, до якого ми ходимо, питаємо, як воно має бути. Тому я віднесла це сюди. І ясна річ, що часті зміни вимог або технічного завдання впливають на таймлайни, впливають на скоп і так далі. І четверте – це виникнення незапланованих робіт та поява непередбачуваних витрат. Це може бути як і в третьому пункті, або це може бути щось додаткове, по типу ми там працюємо над якоюсь фічою, і тут в нас підводний камінь з'явився, який ми не могли запланувати раніше. І, звісно, річ, що нам потрібно це зробити зараз, і нам потрібен додатковий час для того, щоб це зробити. І з цього виходить, що нам потрібні додаткові витрати. Ось. Хочу розібрати загрози та проговорити, які стратегічні плани дій можна з ними робити. Тобто для зовнішніх загроз здебільшого працює фактор прийняття. Чому? Тому що ми не можемо повпливати на ці загрози взагалі. Тобто ми можемо прийняти тільки наслідки і все. І нічого з цим не зробимо взагалі. Що стосується внутрішніх факторів, наприклад, недотримання строків та термінів проєкту або помилки в документації, тут буде працювати стратегія Mitigate, тобто пом'якшення наслідків. Ми працюємо з цими ризиками і робимо action items для того, щоб пом'якшити наші витікаючі моменти. Часті зміни вимог або технічного завдання. Я вважаю, що тут можна використовувати стратегію трансфія, тому що зміни вимог та технічного завдання йдуть від клієнта, і він має знати, що якщо він це робить дуже часто, то вибачте, але як наслідок у нас будуть витрати додаткові, у нас буде витрачений додатковий час, тому ми можемо цей ризик передати клієнту, і він буде за нього відповідати. І виникнення незапланованих робіт та поява непередбачуваних витрат – це також mitigate для того, щоб ми могли наслідки пом'якшувати далі. Так, другий інструмент – це Risk Register. Він йде в звичайному флоу роботи з ризиками, але я тут вставила картинку з планом, як бачу я, як робити цей ризик-реєстр для оптимізації роботи. Що ми пишемо тут? Взагалі, що це таке? Це документ, в якому прописуються всі ризики. Взагалі, всі ризики, які можуть бути на проєкті. Для того, щоб правильно його сформулювати, я вважаю, що можна писати, потрібно писати причину ризику, ризик, наслідок або наслідки, які є. Далі вірогідність, далі вплив, стратегія, яку ми використовуємо для цього ризику, і далі план відповіді А і план відповіді Б.
Одразу хочу проговорити про нотатку. Важливо пріоритет на негативних ризиках та акцентуємо увагу на ризиках з позначкою High та Medium. Я казала до цього, що в звичайному флоу нам потрібно робити брейншторм з командою, збирати абсолютно всі ризики в один документ, там їх і 100 може бути, ще щось, виставляти бал вірогідності від 1 до 10. Я вважаю, що в ризик Register потрібно вносити не всі. По-перше, не збиратися на брейншторм всією командою і одразу все писати, а поступово доповнювати цей документ для того, щоб зекономити собі час. Ось. І на етапі ініціалізації ми з вами в SWOT-аналізі зібрали якісь ризики, ми їх прописуємо вже в ризик Register. І на етапі планування я вважаю, що ми можемо доповнювати вже цей документ згідно тому, що ми плануємо там в скопі спринтов, для того, щоб це було легше обробляти PM і команді також. Повертаємося до колонок цих. Думаю, що з причиною, ризиком та наслідком все зрозуміло. Зі стратегією також все зрозуміло. Хочу розповісти про probability і impact. Я казала, що там потрібно робити шкалу, а тут ви бачите якісь тут high, medium, low, і в impact теж саме high, medium, low. Значить, в ризик менеджменті є інструмент probability matrix. Матриця вірогідності. Там виставляється пріоритет і вплив ризику по такій шкалі. Високий пріоритет, середній або низький. Я вважаю, що це найбільш вдалий варіант оцінки ризику для того, щоб було полегше. Тобто, що потрібно брати на увагу та виносити в task tracker 100%. Я вважаю, що це ризики, які мають high impact і які мають high або medium probability. Якщо, наприклад, probability medium і impact high, ми це беремо. Якщо probability high, а impact medium, то це як другий пріоритет. Першим пріоритетом, ще раз, це probability high, medium, impact high. Другим пріоритетом це probability high, medium, impact medium. Ось. І таким чином ми робимо цю табличку, виносимо це в task tracker. Все, що стосується low, там probability medium, impact low, я вважаю, що можна мати на увазі, але не настільки сильно зосереджуватися і не пропрацьовувати, тому що це також забере багато часу. Я не знаю, чи є такі ризики по типу probability low, impact high. Я такого не бачила, можливо, у вас є якісь приклади, але якщо probability low, impact high, я вважаю, що це буде як третій пріоритет в табличці, та ми ще не виносимо це в task tracker. Ось. І останній інструмент – це root cause analysis, або діаграма Ісікави, або діаграма рибної кістки, схема рибної кістки. Вона так виглядає. Цікаво. Що тут є? Основна лінія – це проблема, яка в нас трапилася на проєкті. Додаткові лінії, які йдуть до основної лінії, це причини, глобальні причини цієї проблеми. Далі ми в цих глобальних причинах, як тут на прикладі, виписуємо детальні причини, які повпливали на саму проблему. Тобто тут ви бачите, що у нас причина команда, причина матеріали, причина метод роботи, причина обладнання. І команди там тренування, мотивація, оплата. І таке ми виписуємо по кожному пункту. Я вважаю доцільним працювати з цим інструментом на ретроспективі. Чому? Тому що дуже часто на ретроспективі ми з вами
говоримо про те, що було добре на проєкті, що йшло не так, та що можна зробити краще. І оце, що йшло не так і що можна зробити краще, вони якраз пов'язані з цим root cause analysis, я вважаю. І дуже часто, якщо є якась основна проблема, то члени команди прописують цю проблему, що було не так. Кожен це прописує, тому я вважаю, що коли є одностайна думка, що у нас була якась суперпроблема, і вважаєте, що щось потрібно з цим робити, пропрацьовувати проблеми через root cause analysis, де ми складаємо от таку діаграмку, де ми виносимо action items, що потрібно зробити так, щоб цього більше не траплялося. Ми асайнимо на людей ці action items, і тут вже up to you, як ми працюємо, або виносимо в task tracker якусь колоночку, або залишаємо в, наприклад, Miro, так, просто прописуємо це додатково, і команда дивиться, що вони мають зробити до кінця наступного спринта, наприклад. Це як їх задача така. Ось. Я проговорила 3 основних інструмента наразі, які доцільно можливо використовувати в роботі. А далі хочу проговорити про роботу з позитивними ризиками. Є для них також 4 стратегії обробки. Перша – це Exploded. Ми використовуємо позитивний результат ризику для його реалізації. Далі ми можемо Share It. Ми ділимося цим позитивним ризиком з іншими, наприклад, з іншою командою в нашій компанії, яка працює над іншим проєктом, щоб вони отримали користь від цього ризику. Тобто ми там використовуємо якусь CMS-ку, і вона нам облегшила кілька процесів. А інша команда наразі шукає рішення своєї проблеми, і ця CMS-ка могла би їм допомогти. Ось ми ділимося з іншими цією інформацією, і вони отримують користь від цього. Третій тип – це Enhanced. Ми посилюємо можливість або позитивний результат ризику. І Accepted чекаємо, коли станеться або не станеться. Тобто ми приймаємо цей позитивний ризик, а як воно там піде, то вже інша справа. Яка різниця між позитивними і негативними ризиками? Здається, що все і так зрозуміло, так, але я вважаю, що потрібно розглянути це. Ще раз, позитивні ризики – це можливість покращити проєкт. Позитивні ризики частіше дають покращені результати. Їх потрібно використовувати і розвивати, це як імпрувменти більше. І саме управління позитивними ризиками включає використання, розподіл і посилення ризику. А також сприйняття, але прийняття – це як нейтральний варіант, він нам нічого доброго не робить, тому я тут його не прописую. Щодо негативних ризиків, вони загрожують успіху проєкту, вони призводять до негативного результату або навіть провалу проєкту. Їх потрібно уникати, мінімізувати або усувати взагалі. І управління негативними ризиками включає уникнення, передачу або пом'якшення ризику. Так, це проговорили. І які взагалі є висновки? Процес менеджменту ризиків в умовах керування декількома проєктів вимагає адаптивності та фокусу на головному без витрачення часу команди та самого PM. Я це проговорила спочатку, тому що це доволі складний процес, і тому потрібно адаптувати інструменти для того, щоб більш ефективно проводити свій час та час команди. Risk Register – це основний документ, який має постійно оновлюватися. Я вже казала, що на етапі ініціації проєкту ми робимо SWOT-аналіз, далі на етапі планування проєкту ми можемо вже робити Risk Register і заповнюємо його так, як вважаємо на той момент потрібним. Тобто ті ризики, які ми вбачаємо 100% на той момент, а вже при моніторингу та контролі проєкту ми доповнюємо цей Risk Register для того, щоб запобігати ймовірним проблемам. Найвірогідніші ризики можна вносити у Task Tracker в окрему колонку, визначаючи ступінь суворості ризику та виконавця.
SWOT-аналіз ідентифікує первинні ризики, як я вже казала, які попадають до ризик register, та подальші ризики дописуються у процесі роботи. Root-cause-аналіз є гарним інструментом, який можна інтегрувати у ретроспективу. Чому так, я вже розповіла. І останній момент – позитивні ризики та ризики, які може ідентифікувати команда шляхом самостійного брейншторму, можна віднести до окремого документу з покращеннями або оформити в рамках одного документу Risk Register, але з різними критеріями. Наприклад, зробили одну Excel-ку, там спочатку прописали всі моменти по негативним ризикам і одразу внизу зробити іншу табличку або на іншому листочку також зробити по позитивним ризикам. Ось, в принципі, це наразі все. Якщо є питання, пишіть. Это сама польза для оценки вероятности и импакта рисков не инструментами типа RAM, а определенные этих параметров. Я взагалі користуюсь тільки цим. Тому що насправді в мене не завжди є потреба використовувати ризик-менеджмент, не завжди є великі проекти з розробкою. Тобто я працюю зараз з дизайном, так, та є кілька проєктів з розробкою, але щось там на супорті, щось має свої проблеми, де дуже складно робити менеджмент скопу та взагалі плану робіт. Я вже не говорю про ризики, тому я поки що працюю тільки по типу REM і все. Нічого такого більше не використовую. Я вважаю, що інші інструменти, я читала про них, але вони трудозатратні, я б сказала, наразі. І в моїй роботі немає сенсу їх використовувати на даний момент. Ось, поки що так. Какую именно ячейку, это трендовый, какой риск? Це з командою можна обговорити. Тобто якісь моменти по типу на моменті SWOT-аналізу PM може оцінити загальні моменти, так? Не технічні. І тому PM не складно самостійно заповнити цю табличку. Все інше потрібно вже проговорювати з командою, тому що я, наприклад, не технічний PM, я не знаю нюансів, тому мені потрібно розуміти думки людей, які в цьому більш професійні, тому я розмовляю з командою, команда мені надає якусь оцінку, і я виставляю вже там, який імпакт, яка пробабіліті. Все, питань не бачу. Тоді всім гарного дня, всім дуже дякую. Дякую за питання. Ось. І до нових зустрічей.